Доброго дня, мене звуть Світлана, це мій синочок Артем, дитинка-аутист, дитина-інвалід. Ми проживали у місті Миколаєві, доки не почалася війна 24 лютого 2022 року. Ці страшні дні ми досі згадуємо. Ми переїхали до Миколаївської області, виїхали з міста для того, щоб дитинка не страждала, щоб вона не боялася, тому що обстріли були цілодобові, і це був жах. Тому наразі ми потребуємо допомоги, тому що дитину повинна її лікувати. Дитина потребує лікування методом Томатіс, яка коштує грошей, також харчування у нього, своє дієтичне харчування, яке теж коштує недешево. Ну і допомога на все, на одяг, на харчування, на ліки, на гігієну. Будемо дуже вдячні, якщо ваша компанія, якщо ви допоможете нам. Будемо дуже вдячні. Все буде Україна, все буде перемога. Слава Україні!